Сполучені Штати запровадили новий пакет санкцій проти Сирії. Обмеження скеровані передусім на президента Башара Аль-Асада. Мета – позбавити доходів його уряд і змусити сісти за стіл переговорів під егідою ООН, щоб покласти край затяжній громадянській війні. Режим Асада слід відрізати від будь-яких джерел доходів і підтримки. Злочини проти людства та порушення прав людини мають припинитися. Та за нинішньої влади знайти політичне рішення та встановити мир нереально. Інша сторона конфлікту вже обрушилася на Вашингтон із суворою критикою. Режим Асада підтримують Китай і Росія. На нас це не вплине, якщо уряд дослухається до громадян і якщо ми самі не будемо красти одне в одного. Головне – не допустити грабежів. Санкційний пакет називається «Цезар». Так звали місцевого фотографа, який утік із Сирії, прихопивши з собою тисячі світлин, на яких масові вбивства, тортури та інші злочини. Ті, хто залишився, на злидні не скаржаться. І кажуть, американських санкцій не бояться. На нас це не вплине, якщо уряд дослухається до громадян і якщо ми самі не будемо красти одне в одного. Головне – не допустити грабежів. Проти Сирії вже діють американські та європейські санкції, за якими активи влади та сотень компаній фізичних осіб заморожені. Під забороною будь-які інвестиції в сирійську економіку чи експорт яких би то не було товарів. Громадянам США не можна здійснювати транзакції, пов'язані з нафтою чи вуглеводнями. Новий пакет санкцій передбачає замороження активів будь-кого, хто співпрацюватиме з сирійською владою, безвідносно національності. А ще під обмеження можуть потрапити всі, хто має справи з суб'єктами з Росії чи Ірану, головними союзниками режиму Асада.